Учасниця перформансу Ярина Затилкіна розповідає, грала роль маленької дівчинки, яка втратила своє життя через війну. Я вдавала дівчинку років 5-6 з міста, навіть не знаю, з міста гарячої зони, там, де зараз йдуть бої. Мене надихнули всі ці жахливі новини. Я багато чую, бачу, як зараз страждають діти такого віку, як проходить, на жаль, як проходить їхнє дитинство. Викладачка Хмельницької школи мистецтв Олена Лежанська каже, для юних акторів театрального відділення цей перформанс – пластичне зображення власних відчуттів і реалій. Як передати? Обличчя, міміка, емоції, жести, музика. Складнощі в емоційному стані, в енергетиці передавання цього всього. Сутулі плечі, опущені голови. Цей стан, ну, в театрі ми це вивчаємо, пропущення саме, якщо всередині ти відчуваєш біль, то воно пластично закривається і, ну, діти знають, які мають бути рухи. Це біль, це закритість. Через міміку і жести актори намагались передати біль і сум втрат тих дітей, які втратили своє дитинство, батьків і рідних, каже головна режисерка Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк. Сам перформанс – це, в принципі, одна подія. Діти, які їдуть, які є живі, але при виході ми оголошуємо зупинка Буча, зупинка Ірпінь, зупинка Маріуполь, щоб символічно відобразити саме те місце, де загибло максимальна кількість тих дітей. Мені просто здавалося, коли от я формувала концепцію цього заходу, да, що це буде дуже, дуже символічно, що душі цих дітей і досі живуть серед нас, і душі цих дітей їздять в транспорті, спілкуються зі своїми мамами, спілкуються з людьми, які є мешканцями міста. Актори завмирають, символізуючи дітей, які померли, каже Марина Семенюк. 4 червня. День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Завершили перформанс на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Побачивши сотні смертей, ми ніколи не пробачимо. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.